кукла Маша, кукла Даша, кукла Тоня и Наташа. Кума, привет! Нормально, та стирку дотела, а? Нормально. Ой, такая жжога была после того холодного, страшная. Кукла Маша, кукла, да. Купила порошок. Думаю, что оно за порошок, а воно тает. Бо таким же все черное, как будто там негры спали неделю, клянусь. Кукла Маша, кукла... Малой, привет, передавай, давай. Кукла Даша, Мама. Мама, мама, моему терлибин мама. А ну-ка, паты, зарым сюда. Ориентир, красный тазик. Сей цвет вам хорошо знакомый. Кукла Маша, кукла Даша, кукла Вита и Наташа. Кто маму просив, кто маму благав? Мама, вот скажите мне честно, положа руку на сердце. Доча вас просила не вставать. Доча вас просила лечь тихонечко, нормальным русским языком. Сказала, лечь, мама. Я ж не кричала, я ж не психовала, я ж просто, не кричи на матери, яка та змія. Я ж черемозма, покуда ваша, не кричала. Я просто тихонько попросила, як доча просить свою маму, лечь. Встать. Боже, Антон Сергеевич, та встаньте. О-о-о. Боже, як неудобно получилось. Що ж так в колючу? Ой, ну у вас реакция для мужчины бальзаковского возраста. Прямо солдатиком, прямо бомбочкой. Это я с мамой, да, вышла немножко прогуляться воздухом, подыхать, бо все в хате, це ж после восьмого стільки посуди, страшные, воно ж не принимаю гадство. А на роботі, що може бути на той роботі хорошого? Ось, ради Бога, зарплату дают туалетной бумагой. Завтра йду получать за май прошлого года. Казали, в бухгалтерии до первого должны полностью рассчитаться, не знаю. Не знаю, я кажу Вітки, Анжелиної племінниці по Сашиної лінії, Віктора, сестра двоюродного брата, Сашиного покойного, знаєте. Я кажу, що я з тою туалетною бумагою робити буду? Я ж тільки не їм. Разві що мама? Там на маміну пенсію, да, на це пособіє для мертвих. Їх от регулярно дають у нас, да, як учасницю, угу. Лідового побоїща. От таке, вона ще з Пересвітом Щелубєєм ще сорівнувалась, да? Бігала по льоду в коньках, да? О, мама нас Крим і Рим пройшла, Керенського знала, очень близько. Ото такі діла. Не знаю. Зато, як то кажуть, незалежна Україна. Нічого. Запад нам поможе. І ми з Западу поможемо. Скоро наше сало буде їсти і берег слонової кості. А ми будемо їсти їхні кості, отак. От такі діла. Ой, мене замахала ця предвиборна кампанія, ой. Все пообклеювали, клянусь, будку собаки так заклеили, що собака не могла вийти, задохнулась от краски оце же. Ой, страшне, так жалко, бабка, страшне. Вийшла во двор, заклеїли все на світі, калітку мені заклеїли, фоточку мені заклеїли, двері позаклеювали, все, вихожу во двор, на маму наклеїли. Написали, пенсіонерам пенсія, бандитам тюрми, народний гумор України. А вот так, якщо ниже посмотреть, написано вот такими ще буквами. Потрібні зміни. Так що нас ніхто не зрадить. Так що отакі діла. Я кажу цьому мальчику розслідчику, кажу, мальчик, ну дай пачку, не клей, дай пачку, бумага ж хороша. Не знаю, куди ми котимося, що воно буде, не знаю. А ви що, до коми, да? Це ж Сашка поїхав в Бердянськ, ну давайте. Давайте, к нам заходите, давайте. Ой, Сергей Петрович, здравствуйте. Дайте трошечки вышли, думаю, поможу Светланке постирать. Купили порошочек, думали, від грязю їсть. А він всю зарплаточку забрав, ті копійки. Заходьте до нас. На я й холодну. А з ким ви балакаєте? Підожди. Я й холодного наварю, трошки печику добавлю, там може часнику, трошечки цибулечки. На огород. Треба уксусом погасити, так? Трошечки треба, підемо і оградочку покрасим, щоб було не хуже, чим у людей. Та з ким ви балакаєте? Та то стол. Боже, як я намаю железні нерви, щоб з нею общатися. Урадуйте, вже балакає со столбом, не представляєш? В чому ви виправились? Блін, мені це взагалі, ну це на голову не наладить, в чому вона вийшла? Ко мені. Так, проінформуйте дочку, чого ви добиваєтесь. Проінформуйте, мама, дочку, чого ви добиваєтесь? Ви так і хочете, щоб усі сусіди на вулиці сказали, що Свєтка мелочна і не можу купити своїй матері босоножки. Я вам бобочку на восьмому купила? Так.
Та купила. Я не чую. Купила, дай Бог тобі здоров'я. Я вам маєчку на 8 з Мікі Маусом купила? Купила, дай Бог тобі здоров'я. Я не чую. Та купила. Ви в мене, мама, балована. І вас мама розбалувала. Ви сіли мені на голову і звісили ноги в валянках. На последнюю вашу субсидию купила мне такие красивейшие кроссовки. Вы ж мне ходили по дому торговли, вы ж мне сказали, оце купила, оце. Ще невідоме, де-де, невідомий. Ходила сама, оце мне так нравится, Томми Джерри, купи. Молодежный, липучка, обделочка, все. Вы гляньте, в чем ваши подружки ходят, быстро посмотри. Чёрти в чем. А вы навсегда, как с иголочки одета, гляньте, как у вас шикарно, демисезонная бобочка, гляньте. Шикарно, с молодежными вставками. А блуза це, ой, її з носу нема, гляньте, вентиляція, і не жарко, і все на світі. А гляньте, юка вільвітовку, у вас, це у вас. А я кажу, як злидень у той. А вас вона такий платок з люріксом шикарний. І не один же наділа, а два. А два оділа, а дочка одна ходить в шиньйоні страхолюдном. Тихобраза. Це для бабок, це старається, вся світка була всю дорогу погана. А я була погана. А то, що на 8-му який стол забабахала. І перчик квартирований, і холодний. Да, все вам не така, як пчелка жу-жу-жу. Над головою. Над головою, як пчелка має, все в хату тяну. З останніх силочок, це все мамі. А мама сіла на голову. А мамі зараз такий подарок зробила, кросівки білі, вони носи, бо їй не нравиться цвіт. А цвіт шикарний. Білий. Та то ж на смерть, Світланка, отложили ми з тобою. Дай Бог тобі здоров'я. Мутер. А що ми мріємо, а? А що ми мечтаємо? Ось це з майбутнього. А ну-ка мені. Про смерть, мама, і не думайте. Дуже дорого. Ваша смерть, мама, для нашої безпечної сім'ї слишком дорогое удовольствие. Так що бистренько з низького старта в хату і літай. Оце зажилась. Да. Ой, дай Бог тобі здоров'я. Давайте, я кушаю, давайте, ножка, ми як кушаємо. Як ми ложечкою перебираємо. О, ходимо на Чарлі Чаплін, гляньте. Чарлі, іди до Вайкулі в балет. О, ратуй. А ну-ка, задній ход. Задній. Так, ко мне передом, к лесу задом, быстро. Я знала, мама, що ви безсовісна. І десь в глибині душі знала, що ви безсовісна. Ну я эту мысль гнала. А тепер я поняла, що ви безсовісна. Я собі подарила на 8 марта флакончик Шахерезад. Щекома брала прибрежні по рублю 50. Запах еротичний, отпуючий. Воно возьме мою Шахерезаду, обіліться і ходить по двору, пахне. Полчаса ще не пройшло, як ви, мама, вже хочете поссориться. Ви не мирний чоловік. Я поняла це сразу, по глазам. Що ви не мирний чоловік. Ви не любите жити в мірі, все. Вам мир не інтересен. Ви полчаса не пройшло, а ви вже психопат. Полчаса ще не пройшло, а вона вже ходила всі кричить, як сама шеча. Іди ось, от і кричить, як п'яна врута, і вона вже така, як сама шеча, кричить. Ви ж не любите жити в мірі. А вона ходить на всіх кричить, а я спокійно з усіма розмовляю, а вона ходить, як сама чеча, кричить на всіх. Боже, надо це, ходіть до врача вам надо. Ходить на всіх, як сама чеча, кричить. В мірі так неспокійно. Ви взагалі знаєте, що твориться в цій, в якій? В Конго. Ви где? В Караганді. А з больними ручечками, отаку мисочку пельменів, з больними ручечками, отак. Та мисочку чи в тілі, отак. Така ботика, отак. Так то ні, да? Мама, ви довго добивались. Ви довго виклянчували, виманювали, випрашували. І ви добились. Сьогодні, мама, як, впрочем, і вчора, ви в мене без сладкого. Ой, хату!
Анатолий буде діабету. Да. Оце льодово. Да. Ой, де-де-де. Де-де. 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 Моя льодо. Де-де-де. Пасись, де-де-де-де-де. Ходи, як куклачов, ідіть у хату лучше. Дай Бог тобі здоров'я. Дала смотреть, дала. Ходи, мене позори. Оце ще біженка дурдома красний луч. Дядька, а що воно до тебе воня? Тебе не було і не воняло. Сашка! Сашка! Сашка, твою Нюську не бачив! О, Боже! Нюся! Нюся! Дася! Для твоєї молодці ще не срок. Ти спомнив, ти в прошлому туди сахарем посилала. Так і брашка пропала, і наливка. Це на світі. Ну, що ти скавучиш? Що ти скавучиш? Може, вона в школі? В якій там школі, Свєта? Я ще за неї аналізи не подавала. Представ собі, приходжу в поліклініку. Це в дитячу? В дитячу. Ну? Во вторгу на халтурі, напам'ятаєш? Та помню. Приходжу і сидить там в реєстратурі оця, як і Світлана Васильівна, як же її, боже, як така скрашена чолка, і? Скрашена, Ірідою, помниш? Ірідою, така з фонариками, да? Да, немножко отут... така з цим, ну, да? Чуть-чуть у неї отут, це саме, помниш? Доценчиха. Доценчиха, ну ж. О, жаба. Свєта, я тобі скажу, всі баби жаби. Ну, це вопрос спорний, звісно. Я не про нас. Ні, ну це понятно. Так слухай мене. Ну-ну. Приходжу туди в реєстратуру, а вона зараз надо мною здівається. Вона каже, можна подумати. Така. Сидить оце за щолкою. Можна подумати, ага. У вашої дитини кончились аналізи. Та хоч би і кончусь, какое собаче діло. Ще мені ця школа соклона, я вже ненавіжу цю школу соклону. Мені ці уроки, оці я не можу, ці уроки. Це з таким уклоном, з англійським? Та з яким там англійським, просто з уклоном. Ні, ну по твоєї малої видно, що школа необична. Ні, ну ти ходиш, скавучиш, голодна, з мокрою головою, вискочила. А де лазе твоє? То та кутуньо. Светочка, де мій, там і твій. Що ти? Поняла? Що ти говориш? Не надо, Света. Що ти? А що? Мене заводить не нужно. А мене трогать не надо. Мене заводить не надо. А мене не надо трогать. А мене заводить лучше не нужно. А мене лучше не трогать, особливо в п'ятницю вечором, ти знаєш, Света. А мене лучше не заводить. А мене лучше не трогать. Та я бачу, ти вже з самого утра тронута. Що то синя біля глаза, нові тіні, да? Ха-ха, наверное, муж на восьмое подарив. Чи може на второй день, на дев'яте, на день Шевченка. А що ж под одним глазом? Или краски не хватило? Нічого, то так от у нього прийде, он тебе зробить, Італьяно Ферро. Да, да, а я тебе, наприклад, як женщина, вообще не понимаю. Ой, чим дома? Люди, соседи, ага, у неї ж не муж. Это ж атомная катастрофа. На слово посмотри, красавчик. Представьте собі, мужику 40 лет, а він себе мальчика кортить. Мальчика себе кортить, с чим там можна кортить? Ой. С чим можна кортить? Даже не так, вот так. Света, не накручуй себе! Не накручуй, Светочка, не накручуй себе! Я тебе прошу, не надо, Света! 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 Я прошу тебе! Только не с низкого старта, я тебе умоляю, Свет! Свет, не надо! Я не в курсі, стой! Я не в курсі! Це просто люди так кажуть, не надо! Хто каже, ти к ним? Людка з 13-ї квартири казала. Ще? Світлана Михайловна казала, це 34-й. А може я Антон Сергеєвич з 3-ї? О, це вже я не знаю, Света, це вже тобі видніше. Я не в курсі, Света. Я... Та що б ти хотіла знати, красопіта наша? Я живу зі своїм Колєю 25 років. І що? І що? І що? І що? Ну що, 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 що? І що, і що, і що? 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 Ну що? Ну що? І вулиці, як ти, не освіщаю. Ну чого ви всі до мене бігаєте? Що ви від мене добиваєте? Кому ти треба? Та я, між прочим, Светочка, хоч і з бланжом. Ну-ну-ну. Но чесна я жінка. Новий анекдот. І за всю свою життя відра води не розплюткала. А всі черкаси знають, що самогонкою торгуєш. А кажеш, що блінчики жариш. Отут 8 марта, тут Пасха, тут Новий год. Ча? Кукла Маша, кукла. Все, просто, просто, просто напаки. Тепер... Стой, раз, два. Привет, тетя Света. Откуда скачешь? Со школы. Ну, не надо лгать. Не надо лгать. Школа там, ты скачешь оттуда. Чи для бешеной собаки 3 километра на круг? Та
погодите, тетя Светочка, ты еще за хлебушком заходила. Батю твою мамзелю. Уже посиняла. Что-то таке в тебе? Киця. Тетя Света. Та что-то таке киця? Та хіба що воно... Ти її хоч кормиш, то киця? Та чи? Ні, ти не чуди, це тамагочі оте. Ти її викинь, бо сумку викинеш потім. Вже аж сюди при киця. Знаєш, тітечка, я сьогодні в школі була. Да? І, так. І що? І класна руководительниця мене застала нарисувати цвіточок. Може, зібесталась, ну і що? У цвіточка були глазки красненькі, ну, як обычно, а лепісточки зелененькі. А носик, якого був цвіта, як у папки, наверное, да? Носика цветочка не маю, что ты хотела знать. Ой, я забыла, твой папа, у него не носик, у него пестик. Ой, тренируйся, тренируйся. Сейчас жизнь тяжела. Хіба мати виновата, что ты надурнувата? Ты все туда, что я тебе сейчас буду рисовать тут. Ой, Нюся, ну что ты можешь нарисовать? Встань! Ты что? Руки прочь от асфальта! Я тебе прошу, Нисечка, ты хорошая девочка. Ты в цій жизни, ну, ни в чем не виновата. Ну, я твоей живописи не понимаю. И я казав покойний Рембрандт, воздержись. Так що, дочечка, воздержуся. Так же мені робити, як за мною ніхто не хоче гратися. Не хоче. Хто не хоче? Хто не хоче? Ні з ким просто гратися, ніхто не хоче. Я теж не хотіла, захотіла. О, раді Бога. Не хоче, не хоче, не хоче, не хоче. Нюся, а ну возьми Олю. Та беру Олю. Тетка Лідка тільки стінку побілила. Ну, зроби їй приємне. Ти пішла художником, батька. Ох, у тебе папа рисує мамі на дюрморди. Ох, вирисовує з одної сторони Рембрандт, з другої Пікассо. І мама ходить по двору, як Третьяковська галерея во время ремонта. Оп! Ото художник, ото мазок. Та ти гадаєш, що я нарисувала? Ну, що ти таке? Ну, гадаєш, що я така. Лисичка? Не-а. Киця? Ну ти що, тітя Світочка, це не киця. А що це таке? Ну, Юрко ти... Юрченко? Ну ні, ти чи, ти угадай. Мене мама завжди угадує. Ну мама отгадує. Папа підсвіта, мама отгадує. Ну ти чи, ти угадай, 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 пішли. Так а що це таке? Ну угадай. Ні, ну симпатична, не на шутку. Що це таке? Так подожди, то... О, Боже. Ну тебе таке є ёжика ззаді, ну ти що? Ну ти що, тітя Світочка, це не ёжик. Не ёжик? Не-а. Крокодильчик? Не-а. Мамку рисуєш? Мама мене трошки не така. Та. Точно мама, точно мама. Я по роту узнала, чорний. Ще немножко синім біля глаза, вилити твоя мамзеля. Да, здається, здається, здається. Нюся. Та, щоб ти хотіла знати, де сідуть. Я і знати хочу. Это же Солнышко! Не смійся, не смійся, моя малятка, не смійся! Це солнышко, да? Нічого, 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 нічого. Ага. Нічого, дитина моя. Не смійся, моя малятка, не смійся. Така ото, що внизу торчить. Та то ж лучик, тетя Света! Ой. Хороший лучик. Дай Бог каждому. Ти хоч подпиши. Да. Таке тільки на картинці і побачиш. Ну, яка сім'я, таке і солнышко. А в кожній сім'ї свій, пардон, лучик. Тоня, включили по кабельному, Тоня! Край мой 20 лет показывает, по кабельному, да. А ты когда они по кабельному включили? Глянь, по кабельному. Си-си жива.